Сьогодні Тетяна Гончарова в своїй програмі не може інакше познайомить нас із простим і непересічним чоловіком, хоча сам Олексій Крохмалюк таким себе не вважає. Дивимось. На танцполі професійний танцівник і тренер зі спортивного бального танцю Олексій Крохмалюк. Вітайте! Таким було його життя до повномасштабного вторгнення. Таким кольору хакі, а не блискіток, зустрічає його щодня тепер старший бойовий медик 114-ї бригади Олексій Крохмалюк. Коли ви прийшли в військкомат, вам не сказали: так, танцюрист, не маєш бойового досвіду, куди ти приперся? Мені перший місяць відмовляли. Ви що, розуміли? Я у війська попав по замовленню слова від іншої людини. Ага, по блату. Ну, зрозуміло. Зараз так. Не шкодуєте, що цей блат удався? Не жалію. Ну, вже два роки. І вас не демобілізують. І у вас були вже травми, були поранення. Десь там уже хочеться? Ні, шановні, давайте швидше закон про мобілізацію приймайте, вже і нас демобілізують. Вже втомились. Вже втомились. За два роки вже втомились. Ми зустрічаємося в Києві. Олексій має кілька вільних днів. На інтерв'ю приходить зі своєю дівчиною Іриною Кравченко. Вона теж професійна танцівниця. Олексій каже: ми разом недавно. Їй ще доведеться звикати мене чекати. Чоловік вже переживає за це. Не про ризик загинути, а про те, як важко буде чекати його коханій і щоразу переживати, чи вийде він на зв'язок. Найважче, мабуть, це бачити близьких побратимів, з якими пройшли два роки, бачити їх поранення, а саме тяжкіше це дізнаватись, коли хтось гине. Ну, ви ж зараз щасливий, так, що ви зі своєю коханою, Іра. Дякуємо, що ви сьогодні разом прийшли. Ну, скажіть, будь ласка, ви недавно з Льошею. У вас щастя з ним бути, але ж його доведеться незабаром відпускати, буквально вже завтра. І що? Що ви зараз думаєте? Думаю, що це трошки складно відпускати, але ну, я розумію, що це того варте, що це має бути, що він мене захищає, і не тільки мене, а всіх нас. Олексій особистим прикладом доводить, що танці не поза політикою, а танцюристи, наскільки повитонченими людьми не малювало їх стереотипне мислення, не поза війною. У свій вільний час в столиці Крохмалюк, зокрема, пішов на захід, який не вперше влаштувала танцювальна спільнота України «Dance Dreamers», яка вже два роки робить все, аби професійно зростати самим, аби на танцполі мали можливість лишатися українські діти і, що дуже важливо, допомагають українським воїнам. Танці я б не назвав би, що це розвага або навіть хобі. Якщо людина приходить в танцювальний спорт, це дуже багатостороння, широкогранна, такий, знаєте, спортивний діамант, який не зустрічається ні в одному виді спорту. Це особистий розвиток, моральний розвиток, інтелектуальний розвиток, фізичний. З точки зору фізичного розвитку це не тільки там сила мишць, це пластичність, це розтяжка, це баланс, який далеко не всі люди в інших видах спорту можуть досягти. Тобто це такий цей спорт робить з людини дуже універсальною. Льош, а є таке, що вам на війні легше, бо ви, в принципі, спортивна командна людина? Ви звикли знаходитися в залах з великою кількістю людей, ви звикли змагатися за щось. Бо я стикнулася з тим, що люди, які геть не командні гравці, до спорту не мали відношення, до великих команд, компаній не мали відношення. Вони кажуть: боже, це так складно, навіть в кімнаті знаходитися з п'ятьма людьми, це просто вішайся. Як у вас з цим? Спільне проживання, підпорядкування певним командам, як у вас з цим? З підпорядкуванням певним командам мені було, мабуть, складніше всього, так як я людина-лідер і в основному в моєму підпорядкуванні все життя люди. Я майже ніколи не працював на когось, в основному там, в мене своя школа, діти, тренери, їх батьки і так далі, навіть там ще до відкриття студії, коли я там себе пробував в інших роботах, також ну, в основному я виконував функцію роботи на самого себе. Тому мені було важкувато, коли мені там роздають якісь команди і тому подібне. Але з часом я зрозумів, що це все можна переграти в правильне направлення, тобто це не то, щоб команди, це
настанови, які повинні відтось. Я це почав розцінювати як старшого тренера від себе. Запитаєте, а як можуть допомагати танцівники? Як і всі, донатами, а ще придбанням квитків на майстер-класи за участю всесвітньо відомої танцівниці з Фінляндії, багаторазової чемпіонки світу у програмі «Екзибішн» Ханни Картунен. Вона приїздить підтримати танцівників не вперше. І щоразу зібрану суму віддає на потреби чи то дітей, чи військових, але завжди українців. Бо любить нашу країну і цінує наше бажання опиратися росіянам навіть ціною життів. Приїзд таких, як Ханна Картунен, в Україну. Тобто ви похвалили тренерів, які лишилися, а ті, хто світові знаменитості, приїжджають сюди давати майстер-класи. Це взагалі склонити голову, які не бояться того, що в державі йде війна, що по нам летять ракети, які ми, військові, максимально стараємося відбити. То вас її приклад вражає, так? Але вона одна з небагатьох, я так розумію. Не всі поспішають навчати українських танцівників. Є деякі, які приїжджають там більше на Західну Україну, а тут не безпосередньо в Київ, то це дуже сильно, так знаєте, мотивує і... Знаєте, в моїй голові так ставить галочки, що не зря я там, і не зря наш спорт, і не зря це все відбувається. Я вірю, що буде перемога, я вірю, що буде повернення тої України, яка була раніше, того рівня, ну, рівень танцювального спорту у нас росте навіть під час війни, але я вважаю, що після війни він взагалі буде на високому рівні, так як Україна одна з лідерів в бальному спорті в світі. Льоша, ви прийняли рішення йти на війну, але ви правильно кажете, танці – це не лише гарна фізична підготовка. Це пластика, це відчуття ритму. Ви десятиріччями, по суті, вкладали в себе, щоб якоїсь однієї миті просто загинути на війні. Ви ж усвідомлювали це. Тобто всі надбання. Ви не просто пересічна людина, ви не сіра мишка. І ця людина професійна може загинути на війні. Тобто ви себе свідомо все одно занурили в той воєнний простір, не думаючи про те, що все життя може закінчитися ваше. Професійне, неймовірне життя, яке, ну, не було пересічним. Чому так? Яка ваша мотивація? Чому ви все-таки вирішили воювати? Дивіться, я пішов в війська ще з перших місяців війни. Моєю основною мотивацією було те, коли Орда підступала до Київської області, коли я побачив жахи Бучі, Ірпіня і так далі, коли на власному прикладі моїх дуже рідних родичів, які побували в Бучі в окупації і бачили ці всі страхи. Переживання за рідних, близьких і так далі, знаючи, що ось зверху від нас, буквально в 50 кілометрах, уже колони і так далі, то єдиний вихід, який я побачив, це забути про все, що було до 24 лютого і йти відстоювати. В будь-якому випадку я або цивільною людиною буду відстоювати своє житло, своїх близьких, або військовим. Олексій Крохмалюк розуміє, що і він може втратити життя. Зізнається, що втомився. Сумує за тренерською роботою, сумує за танцполом і за змаганнями, які сам організовував для дітей, закоханих в спортивний бальний танець. Коли починалась повномасштабна, кожен із нас мав той чи інший погляд на цю війну. Хтось турбувався за своє здоров'я і виїхав за кордон. Хтось, не маючи ніякого хисту до військової справи, продовжив розвиток там, чи в спорті, чи в якомусь бізнесі. Хтось, маючи якийсь високий патріотизм і переживання з рідних і близьких, пішов боронити державу. І кожен в наш час виконує свої важливі задачі. Хтось волонтерить, хтось розвиває далі спорт. І, знаєте, надто ви лояльний. Ви відразу таким стали? Чи це 2 роки у вас гартувалася ця лояльність? Тобто кожен виконує, в мене немає, знаєте, от, мабуть, ви чули в більшості військових, можливо, так, до цивільних трохи скептичне відношення, особливо до чоловіків, які там мають здоров'я і молодий вік, і не пішли боронити.
Насправді не бачу в цьому ніякої проблеми. Це за особистим бажанням. Я вважаю, що достатньо зараз в нас військових, які можуть боронити державу. Так, в нас є втрати не без цього, але також багато чоловіків повинні піднімати економіку, розвивати спорт і так далі. Я щиро радий, коли повертаюсь сюди в цивільне життя, бачити, що спорт танцювальний в Україні росте, розвивається і танцівники розвиваються. Я дивлюсь на цю пару і милуюся. Неймовірно красиві, неймовірно правильні. У нього в руках зброя, вона продовжує робити те, що любить і за що воює він. «Я хочу, аби ми танцювали, діти й дорослі, попри все», – сказав Олексій. І він не може і не збирається інакше.